Артем і Анастасія сьогодні стали подружжям. Вони 18-та пара, яка побралася в січні 2020-го. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Браво! Це зручно – прийти, подати, на наступний день зареєструвати шлюб. Люди зараз дуже зайняті, в кожного своя робота, люди працюють в різних містах. Це і випадок одеситів Артема і Анастасії. Чоловік військовий, зараз служить у Хмельницькому і не може відлучитися в особистих справах на кілька днів, щоб побратися урочисто і відгуляти весілля. Понад сотня пар, які за 3 роки скористалися послугою «Шлюб за добу» військові. І не завжди молоді люди, каже кореспондент інформагентства Міноборони Андрій Агеєв. Створюються сім'ї, народжуються діти, і в цьому є такий певний позитив серед великої маси того негативу, а нас, ну, буде називати речі своїми іменами, це війна. Учасникам бойових дій в укладенні шлюбу за 24 години рік тому зробили пільги в оформленні, каже співкоординаторка проєкту Наталія Борденюк. Вони звільняються від платних послуг відділу ДРАЦУ. Це 1470 гривень. За словами нареченої Анастасії, вчора вони з Артемом подали документи і процедура не зайняла багато часу. Ніяких перешкод не було. Все дуже швидко, комфортно і зручно. Потрібно звернутися до фронт-офісу пілотного проєкту «Шлюб за добу». Він знаходиться у самому центрі міста Хмельницького. Це вулиця Гагаріна, 3А, Хмельницька дитяча школа мистецтв. Обов'язковий пакет документів є для громадян України – це паспорт, для чоловіків – військовий документ, якщо хтось був у попередньому шлюбі – документ про припинення попереднього шлюбу. Іноземці мають подавати ще документ про законне перебування в Україні, каже Олена Дудар. За її словами, громадяни інших держав одружуються в них кілька разів щомісяця. Окрім Японії і Австралії, а так не було, очевидно, з нашого досвіду такої держави, як громадяни якої не побували би в Україні і, зокрема, в місті Хмельницькому. За січень до сьогодні в Хмельницькому побралися за добу 18 пар, за 3 роки дії проєкту – 1198, за 2019 рік – 436. Наталія Борденюк каже, найбільше наречених приходять в грудні та в вересні. Ну, по 28 грудня ми працювали, далі вже йшли вихідні, то в нас зареєструвалась 51 пара. У вересні у нас також було дуже багато, 55 пар. Пари, які в різних стилістиках у нас одружувалися, це і етностиль, це і класичний, і європейський стиль. Пари, які поважного віку були. Проєкт «Шлюб за добу» на території Хмельницької області діє ще в Кам'янці-Подільському. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.